Дима, до тебе 17 біжи.
давай. Три, змішуй. Очка на кадр! Ну. Очка! Вийди! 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 Вырегай, вырегай, вот! Да, добрый! Давай, давай, давай!
Дома, Рома, дома! Давай, вас там трое! Да, Сергей, брос! Сергей, помогай ему! Не було.
Ближче, ближче, Рома. Так. Є, Юра. Ближче, Чир, чир!
Дерево сховання масло. Оце дядя сидя, бачите? Давай. Ещё, поднимайся.
Там де? Це один. Це один, один. Один, є я. Далі є. Далі, далі, далі. Чика! Давай, бережи, давай. Где центр, Ямаш?
сзади, сзади, сзади! Іди, іди! Ладно, я тебе, ладно! Ваня, роби, Ваня! Веди, веди, веди! Веди! Грай, грай, чим! Сзади! Стоп, стоп, стоп!
А что забыл? Да нет, аж... Да. Сви вроде давал. Сви давал. Передача была. Так це грає класно. Це щось таке передача, що стоїть дурі десь, дає. Хто? За гривню. Краще не грався, бо не виконує. Ні, така молодя. Я чуди, блядь, витягував все. Ставлю? Сам. Сзади, вверх, вверх.
Подивитися, як пропорція піднімає далі. Ну, бачите? Дивіться, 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 да.
Давай,
Середина! Отдай середину! Десять рішень, блядь, ви кожен пишете так. Може триває друг, він думає, або не надо ся хуйня. Ви ж тільки загружаєте. Юра сам. Пробуй за спину кидати. Ще ближче. Так. Тихо. Ваша спина, ваша. Один не додачу. Ви ще, знісав, став.
Почекайте, послухай, я багато не скажу. Ні, ваш ні. Ти пішов вдвох, два на одного. Ні, я тобі тут кажу, ну, грося за спиною. Пане, що я мене? Забігай. Рок. Притормози! Паша, поможи в центр! Паша, ніч! Не кричи, блядь! Я тобі кажу, що ніч! Вот! Підійдіть за спину хтось. Да, Паша, брат, здорово. Один. Право. Швидше, Андрюк. Давай, давай. Ще приймай. Та приймай, Ванюши. Приймай. Стой, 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 стой
Давай!
Вперед, вперед, Діма, вперед, дивись! Серединка! Юра один!
Дякую.
чуть-чуть вище. Дама. Привіт. Дякую. Дякую, дякую. Ох. Все вже. Да. Добре, дякую. Ну, конечно. Ну, то я знаю. То ж я сказав, що позвонила. Угу. Да, бо я... Да, нормально. На зйомках зараз знімаю. Угу. Да, ну вас тоже з іменинницей. Угу. Там сильно не пий багато. А, да. Угу. Хорошо все, да. Угу. Добре, да. Пока, дякую, що позвонив. Ти папі теж. Хм? 41. Yeah.
Цем. Грайте нижче, Паши. Юрий, да, Юра, открыть!